12 серпня 2013 року. З нагоди 90-річчя введення в експлуатацію НСК «Олімпійський» відкрито музей історії стадіону. Велика увага в цих стінах приділена і 5-й за ліком реконструкції арени та проведення тут матчів Євро-2012. У церемонії перерізання стрічки взяли участь легендарний гравець київського «Динамо» Олександр Заваров, генеральний директор Державного концерну спортивні арени України Сергій Сімак та Олександр Данченко, генеральний директор компанії «Дата Груп» на правах спонсора. Тепер на території Національного спорткомплексу два музеї. На думку екскурсовода Марини Короб, вони доповнюватимуть один одного. Адже історія київського «Динамо» нерозривно пов'язана з історією Олімпійського. А знову ж таки, якому музею, на вашу думку, будуть віддавати перевагу? Хочеться, щоб віддавали перевагу обом музеям. Тобто, я на мою думку, вони обидва взаємодоповнюють один одного справді. І дуже часто мене запитують на екскурсіях за музей «Динамо». Я з радістю розповідаю про славні часи нашого клубу, адже завжди також ми розповідаємо, що «Динамо» – це найтитулованіший клуб нашої України і Радянського Союзу. І саме кубки і музеї знаходяться. Тому вболівальники можуть відвідати, прийшовши на НСК, і музей історії НСК «Олімпійський», і музей ФК «Динамо Київ» з кубками, з легендарними здобутками. І, тобто це вже така буде екскурсія поширена для всіх вболівальників і відвідувачів. Тому хочеться, щоб якраз наші музеї, вони тільки примножували інтерес до футболу і славу клубів, як і «Динамо», так і славу НСК «Олімпійський». Марина каже, що відвідування музею історії стадіону буде включено в екскурсійний тур по НСК «Олімпійському». Можна буде подивитись на унікальні пам'ятки спортивної культури також окремо, сплативши за квиток 15 гривень. НСК «Олімпійський», раніше республіканський стадіон називався, центральний. Це був стадіон клубу «Динамо Київ», і саме в нас на цьому стадіоні «Динамо» здобувало такі легендарні перемоги. Матчі були, зараз згадують всі, іноді навіть зі сльозами на очах. Тому приємно, тому що «Динамо» якраз клуб, який тісно пов'язаний з НСК «Олімпійський». І ми розповідаємо саме про «Динамо» в контексті нашого стадіону. І стадіон фігурує в контексті «Динамо Київ». Загалом прогнозується певна популярність цього закладу. Експозицію складають раритети, пов'язані з головним стадіоном Києва та України. Це програмки, квитки, афіші, сувеніри, футболки з автографами. Головне, що ці предмети виставляються як подарунки від колекціонерів чи звичайних шанувальників спорту. Приміром, панна Марина подарувала в колекцію музею керамічних ведмедиків – символ Московської олімпіади 80, які дісталися їй у спадок від дядька. Як відомо, в Києві відбувся футбольний турнір тих ігор. Серед дарителів уже понад кілька десятків осіб. А буде ще більше, зазначає Сергій Сімак, оскільки на цій арені відбулися значимі події, що стали частиною життя киян, українців цілої великої країни. Як корінний киянин, пан Сімак із власної колекції старожитностей презентував до музею раритетні програмку всеросійської виставки та серію листівок, що показують, яким функціональним було місце, де з часом постав стадіон. Точно не можу сказати, скільки це коштує на теперішній час, але я думаю, що це коштовні речі. Скільки часу ви витратили на те, щоб зробити цей музей, і які ресурси були витрачені? У грошовому еквіваленті ми, на щастя, нічого не витратили, тому що у нас є наш спонсор, як ви чули, спонсор музею, це «Дата Груп», велика їм подяка. Але від нас було тільки наше натхнення, наше прагнення щось зробити. Ця ідея народилася у нас десь 3 місяці потому. Останнє запитання. Музей «Динамо», який також на НСК «Олімпійський», він у зв'язку з тим, що відкрився цей музей, ну ніяк не постраждав, скажімо, площ для експозиції вистачає для співіснування двох музеїв – «Динамівського» і НСК «Олімпійський»? Я думаю, що ці два музеї будуть тільки доповнювати один іншого, тому що музей «Динамо», він присвячений самій команді, а у нас присвячено, як ви бачите, і по цим відкритим, самій споруді, самій історії споруди, історії НСК. На спеціальній прес-конференції відкриття музею історії стадіону назвали соціальним проєктом. Мета – розповісти про часи людей, події і звитяги, що пов'язані з цією спорудою, починаючи з 1923 року. Зараз я заходив у музей і побачив там програмки, тобто програмки ті, які
Я был участником, да, и программки те там составы все. Ну, приятно просто вспомнить. К сожалению, у меня не сохранились. Почему? Потому что программки там, футболки. Почему? Потому что как-то не думал о будущем, да, то есть не думал, что это может быть реликвия какая-то там и очень важная такая. То есть я сожалею, сразу вот говорю, что почему, потому что я вот сейчас сидел, думал, что можно передать в музей. Спасибо большое, что вы меня пригласили, мне очень приятно, и хочу сказать, я еще подумаю, может, в закромах пороюсь, а может, что-то найду. На завершення презентації музею Олександр Заваров, який уславився у складі київського «Динамо», пообіцяв зробити і свій внесок у колекцію раритетів перед товариським матчем збірних України та Ізраїлю, що відбудеться 14 серпня.